цим зросла. Там перевищує базовий економічний період на 19%. Рівень інтенсивності епідемічного процесу – середній. За тиждень в області на мультиреспіраторній вірусній інфекції було зареєстровано 8399 випадків, що на 18% більше, ніж на попередньому тижні. Дітей захворіло 4778, що складає 57% від загальної кількості захворілих. У зв'язку з високим рівнем захворюваності по Полтавській області було закрито 5 закладів освіти, де навчається 715 учнів, 291 дитина хворіє, тобто 40%. По Кременчуцькому району було закрито 2 заклади освіти, по Бехарицькому також 2 і в Бутинському 1. Найвищі показники захворюваності у Новоселівській, Щербанівській, Сенчанській, Кривобинській, Петрівсько-Романській, Мачухівській та Кобиляцькій окремих територіальних громадах. На жаль, на 11 тижні було зареєстровано 3 удальних випадки від COVID-19. Всього від початку епідсезону 23-24 було зареєстровано 52 летальних випадки, 48 від ковіду і 4 від грипу. По екстреним повідомленням, на 11 тижні було зареєстровано наступне. 55 випадків гострих кишкових інфекцій, 2 випадки сальмонелли, 1 випадок гострого вірусного гепатиту, 22 випадки скарлатини та 188 випадків дерматиту. Взагалі, по Полтавській області з початку березня реєструється досить велика кількість захворілих на вітряну віспу. За 9 тиждень це було 134 особи, за 10 – 193. На жаль, вакцинація від вітряної віспи не включена в план щеплення, але всі бажаючі можуть щепитися від неї вакциною Valvrex, що зареєстровано в Україні. Як показує практика Сполучених Штатів Америки, вони за 5 років знизили захворюваність на вітряну віспу на 80%. А створений імунітет після вакцинації триває 20 років. В Україні щорічно з 1 по 31 березня проводиться місячні боротьби з туберкульозом, тому трошки поговоримо про нього. Туберкульоз – це інфекційне захворювання, викликане мікобактерією туберкульозу, або, як її ще називали, паличка Коха. Вона передається повітряним крапельним шляхом. Туберкульоз може вражати нирки, мозок, кісткову тканину, але в 90% випадків він вражає легені. Проблема туберкульозу в його безсимптомному прихованому вигляді. Інфекція може протікати в організмі доволі довгий період та проявити себе вже на пізніх стадіях. В групі ризику люди похилого віку, вагітні жінки, люди з ослабленим імунітетом, хронічними захворюваннями та діти. Імунітет тільки ще не сформований. Про необхідність негайно звернутися за медичною допомогою можуть свідчити наступні маркери. Це тривалий кашель більше 2 тижнів, біль у грудях, загальна слабкість, безпричинна втрата ваги, важке дихання та домішки крові у мокротині. Тому будьте пильними до власного здоров'я та не нехтуйте вище згаданими симптомами. При вчасному виявленні та грамотному лікуванні туберкульоз ліковий, а лікування проти туберкульозних препаратів в Україні є безкоштовним. Ну і пам'ятайте, що єдиний дієвий захист від туберкульозу – це вакцина БЦЖ, яка проводиться дітям на 3-5 добу після народження.